Сьогодні 4 серпня і, як завжди у цій порі, до вашої уваги добірка свіжих новин від журналістів телеканалу М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю. Сьогодні поговоримо про таке. Жителька Мукачева намагалася продати дитину та її матір-інваліда. Четверо людей постраждали у ДТП на трасі Київ-Чоп. Закарпаття і Луганська область – аутсайдери за рівнем освоєння коштів на ремонт доріг. Продати дитину та її матір-інваліда за 2,5 тисячі доларів намагалася жителька Мукачева. Її затримала поліція у результаті спецоперації, яку провели вчора ввечері на вулиці Духновича. За повідомленням поліції, 38-річна місцева мешканка за гроші мала передати для трудової експлуатації, тобто жебракування, хлопчика 2016 року народження і його 39-річну матір-інваліда 3-ї групи, які жили у сусідньому будинку. Затримали її у момент передачі дитини та отримання грошей. Кримінальне провадження було відкрите ще в липні поточного року за частиною 3 статті 149. Це є торгівля людьми. Жінку затримано в порядку статті 208 КПК України і поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Дитині на даний момент нічого не загрожує. Жінка намагалася продати двох людей за 2,5 тисячі доларів американських. Четверо людей постраждали у ДТП біля села Іванівці Мукачівського району. Аварія на трасі Київ-Чоп сталася сьогодні близько 8 години ранку. Через це дорога півдня була перекритою. Легковий Volkswagen Tiguan зіткнувся із вантажним Mercedes та мікроавтобусом Volkswagen Transporter. Постраждали люди, які були в легковику, і водій вантажівки. Volkswagen виїхав на зустрічну змогу. Спочатку вдарився у Mercedes, а потім у інший Volkswagen. На даний момент з місця події госпіталізовано 4 людей. Вони всі перебувають на лікуванні в районі лікарні. Це є жителі Чернівецької, Львівської і Одеської областей. Вони всі отримали різного ступеню травми. На даний момент всі живі, поліція встановлює всі обставини цієї події. Закарпаття у переліку областей аутсайдерів за темпами освоєння коштів, виділених на ремонт доріг. Про це повідомив міністр інфраструктури України Володимир Омеляна. В нашій області, за словами урядовця, використано тільки 13% загальної суми. Такий самий рівень освоєння коштів є ще тільки в одній області – Луганській. Для порівняння, в сусідній Івано-Франківській області за підсумками липня було освоєно 89% усієї суми. У Департаменті інфраструктури, розвитку і утримання мережі автомобільних доріг Закарпатської обладміністрації нашим кореспондентам надали наступну інформацію. На 2018 рік для ремонту 2424 кілометрів доріг передбачено 218 мільйонів 740 тисяч гривень. Із них на обласні дороги 100 мільйонів 100 тисяч. Із цих коштів уже надійшов 51 мільйон, а використано 25 мільйонів, тобто майже половину. Нагадаю, за освоєння коштів відповідають районні державні адміністрації. Проблема ремонту доріг на Мукачівщині – питання актуальне та болюче. Як ніхто про це знають жителі Нового Давидкова. Востаннє там робили ямковий ремонт приблизно 2 роки тому. У квітні цього року були чіткі плани щодо подальших ремонтних робіт, що відтоді зробили та як до цього ставляться місцеві – далі у сюжеті. Останній ямковий ремонт, який не протримався і півроку, у Новому Давидкові робили ще 2 роки тому. Тоді сподівались, що це вдалий початок і скоро зроблять поточний ремонт під'їзних доріг. А там вже є такі участки, на які фактично ямковий ремонт не можна робити. Там він вже повністю зношений, там треба ставити повністю новий кусок дороги. Чекати на ремонт у жителів села вже нема сил. Зневірилися, адже ніхто не бере на себе відповідальність за стан доріг до Давидкова. Скоро, ми вже скоро тут чекаємо, знаєте, кілько? Я вже й не знав, лихіна от мастера. От у нас це не от нас, ні центральна дорога, ні їхні лим. Там взагалі не робили, там такої підсипали, там не робили ніхто, вже десь років 5. Нарікають новодавидківці і на погану якість асфальтоукладення. Засипають ту щебенку, не привозять її зверху. Замажуть стільки, що як поприв, що не видно, що там яма була, і все. Щодо доріг у самому селі, то їхній стан не такий катастрофічний, як ремонт районної дороги. Проте місцеві пригадують, як давно тут робили ремонт. Йо, вже давно. Я ще таких пуцунів б'яв. Дуже давно.
а там вже би могли зробити. До Давидкова можна проїхати кількома шляхами, та жоден з них не зроблений належним чином. До нашого села є там колопостанції, то така історична камінна дорога. Там можна сказати, що й краще навіть. Там взагалі дороги нема, там не такої без траси. Нагадаємо, у квітні наші журналісти вже зверталися до сільського голови і почули про ремонт, який планується провести у 2018 році. В даному році планується зробити три дороги комунального значення. То вулиця Духновича, готова проєктна кошторисна документація, 350 метрів за кошти сільської ради на суму 860 тисяч гривень. Вулиця Спортивна. Довжина 220 метрів, вартість 505 тисяч гривень. Під'їзна дорога Мукачево-Давидково. Там на сесії районної ради виділили кошти. Сільська рада дала на виготовлення техдокументації 62 тисячі гривень. Тож ремонт планувався щодо комунальних доріг та під'їзної дороги Мукачево-Давидково. Але, як бачимо, за 4 місяці ремонту дороги з міста Мукачево так і немає. Тож скільки ще чекати – питання. Нагадаємо, з 1 січня цього року за стан районних доріг відповідають районні державні адміністрації. У рамках проєкту «Urban Talks – Львів and Ужгород» на Закарпатті побував львівський міський голова Андрій Садовий. Політик поспілкувався із журналістами М-студіо про збереження архітектурної спадщини, залучення інвесторів та децентралізацію. Дальніше про зустріч далі у сюжеті. До Ужгорода приїхав Андрій Садовий, львівський міський голова. Прибув разом зі своєю командою з міської ради в рамках проєкту «Urban Talks – Львів and Ужгород». Після окупації Криму я дуже часто відпочиваю на Закарпатті, власне, літом, коли на пару днів там приїжджаєш, тому що клімат хороший, персики дуже люблю, виноград дуже люблю. Тому атмосфера тут є прекрасна, дуже хороша. Сам Ужгород – це одне з найкрасивіших міст України, але воно потребує дуже серйозних інвестицій, інфраструктури. Мер культурної столиці України поділився набутим досвідом. Розповів, як вдається розвивати Львів, зберігаючи архітектурну спадщину, набуту роками, і тим часом оновлювати місто сучасними спорудами. Розповів, до роботи залучає іноземних інвесторів, проводячи чимало зустрічей з громадою. Що стосується Ужгорода, каже, місто гарне. Мав Андрій Садовий низку порад для керівництва обласного центру. Треба активізувати роботу з європейськими різними фундаціями. Наприклад, Європейський банк реконструкції та розвитку, ми маємо з ним десь до 10 проєктів. Якщо говорити про наповнення бюджету, то є дуже простий рецепт. Якщо податкова в питаннях місцевих податків і зборів буде підпорядкована органу місцевого самоврядування, то Ужгород, я думаю, міг би на якихось 100-200 мільйонів в рік мати більше до бюджету. Під час Urban Talks Львів and Ужгород гості мали нагоду поставити свої питання відомому політику. За філіжанкою кави з журналістами розповів і про своє бачення провадження реформ в Україні. Зокрема, говорив про децентралізацію. Об'єднання вітаються, але об'єднання, коли маленьке село приєднюється до більшої громади. Тобто, коли є лідер і до лідера єднаються. Нас в Україні чомусь вирішили, що якщо два невеликих бідних села об'єднати, то вони зразу стануть багатими. А вони що собі? Університет збудують, лікарню збудують. Тому я за об'єднання, але трошки на інших засадах. Три автомобілі за ніч горіли на Закарпатті. Перший такий випадок стався в Мукачеві о пів на четверту. На подвір'ї багатоповерхівки загорівся автомобіль «Шкода» 2015 року випуску. Вогонь знищив салон авто, передні шини, бокові крила, дах і задній бампер та пошкодив лакофарбове покриття. Наступне повідомлення Держслужба із надзвичайних ситуацій отримала о 4:25 із села Розівка Ужгородського району, а там на ходу зайнявся «Опель Вектра». Власник зміг швидко погасити вогонь сам. У третьому випадку о 4:43 в Чинадієві загорівся BMW X5 2013 року випуску на території приватного господарства. Там власники також ліквідували пожежу самі, постраждалих унаслідок пожеж немає. Біля річки Тиса прикордонники відлякали контрабандистів. Групу осіб із пакунками помітили учора військовослужбовці відділення Великий Бичків. Ті рухались у бік річки, якою проходить кордон із Румунією. Прикордонники одразу почали переслідувати порушників, а ті кинули свої ноші та втекли. За 20 метрів від кордону наряд знайшов 5 пакунків, у яких згодом нарахували 2300 пачок тютюнових виробів без акцизних марок України. Виявлені цигарки наразі доставили до прикордонного підрозділу.
Солодкі і соковиті. Їх полюбляють і дорослі, і діти. Час кавунів настав. Вони вже з'явилися на ринку. Хоч на зеленому ринку в Мукачеві торгових точок не так багато, а місцеві жителі не оминають їх увагою. Скільки просять за кілограм смакоти та чи безпечно зараз їсти кавуни – детальніше у сюжеті моєї колеги. Літо у самому розпалі. Люди тішать себе сезонними овочами, ягодами та фруктами. І чи не найбільш популярними зараз є кавуни та солодкі дині. Безперечно, плоди баштанних культур смачні та корисні для здоров'я, адже містять вітаміни А, С, В1, В3, солі магнію, калію, марганцю, нікелю, заліза. Проте користь організму принесуть лише стиглі плоди. Продавчині на зеленому ринку Мукачеві каже, зараз саме сезон і триватиме він ще кілька тижнів. Тепер сезон, ще тиждень-два і сьогоденька, потім буде вже йти колхозниця, теж така тверда, невкусна, це дуже сочна, ароматна амал. Кавуни цьому році сладкі, сочні, запашні. Якщо ви можете уявити своє літо без кавуна чи солодкої дині, то ви надлюдина. Саме зараз ці ягоди користуються неабиякою популярністю. Смачно. Продавці ж розповідають, як правильно обрати смачний кавун. Це гарненький, він як барабан, він стукає. Він буде смачний, так? Він буде смачний, солодкий. Кілограм кавуна обійдеться у 8 гривень. Ціни ж на дині кусаються більше, кажуть продавці. На дині 20, 20, 18, 15, зависимо від сорту дині. Но диня дуже вкусна. Однак що дині, що кавуни, місцеві жителі просто обожнюють. А кому вона не подобається? По смаку і про те, що робить трошки очистку організму, так, злегенька. Кавун – це, певно, одна з найкращих ягід, які є літом. Саме серпень, вересень місяць – це той період, коли їх справді можна їсти великими кількостями. От я так і роблю. Йду, купую собі кавун, розрізаю, беру ложку і їм. Да, я дуже люблю кавуни, тому що вони дуже вкусні і дуже сочні. Скільки можеш шматочків з'їсти за один раз? Не знаю, можна два. Я їв 30 кусочків у день. Бо вони дуже вкусні. Порадитися, розповісти, обмінятися досвідом. У неділю у Виноградові відбудеться зустріч матерів та їхніх дітей. Моя колега спілкувалася із організаторами заходу і вже готова поділитися їхніми планами. Тому далі детальніше. За чашкою смачної кави місцеві жінки разом зі своїми дітьми будуть спілкуватися та насолоджуватися відпочинком. А это будет выглядеть своего рода такой встречи мам вечером в хорошей погоде, в прекрасном городе. Здесь мы будем их фотографировать. Будет очень известный, очень хороший фотохудожник, который будет делать им личные портреты. Роль кави, як завжди, об'єднувати людей. І ми хочемо так зробити, щоб це була вечірня кава, легенька, це буде із молоком, айс-лате, айс-капучино, щось таке на вибір. Мамочок, ми вже так підстроїмось під мам. Керівник Центру розвитку та дозвілля каже, брати участь у таких заходах важливо, особливо молодим сім'ям. Такі акції вони об'єднують, так? Батьки між собою знайомляться, між собою діляться досвідом, між собою спілкуються, п'ють каву, і це дуже корисно. Це такі посиденьки. Ми влаштовуємо такі мамські посиденьки, да? Посиденьки для вагітних, тому що в них є багато спільного, а тут нас об'єднують наші красиві діти. Основна мета заходу – об'єднатися у гарній компанії, познайомитися матерям та їхнім дітям між собою, а в результаті й отримати гарні сімейні кадри. Це наша гордість, в принципі, це наше майбутнє. Я вважаю, що нашими дітьми потрібно гордитися. Тому ми запрошуємо всіх мам прийти з красивими своїми дітками, разом покавилювати тут разом з нами. І щоб про нас дізналися, що бути мамою – це класно. Колекцію вишитих портретів та висловів Тараса Шевченка привезуть на Закарпаття. Її представлять на виставці, яку відкриють 10 серпня в атріумі будівлі обласної ради. Головний організатор заходу – громадська організація «Союз українок». Експонати створювали півтора року 77 майстринь і один майстер із Полтавщини та Канева. Кожен відвідувач зможе долучитися до вишивки хрестика на символічному полотнищі «Україна нас єднає», яке уже 16 разів побувало у зоні бойових дій на сході України. Фестиваль «Медовий спас» через два тижні відбудеться в Ужгороді. Він триватиме з 17 до 19 серпня біля архітектурно-історичного комплексу «Совина гніздо». Там пасічники представлять різні види закарпатського меду – весняний, липовий, акацієвий, мед із літнього різнотрав'я, лісовий та гірський. Також пропонуватимуть інші продукти бджільництва і медові напої – квас, вино та бальзам, а ще медові пряники, карамель, сири та вина. До участі у фестивалі організатори, тобто Асоціація пасічників Закарпаття, запрошує бджолярів, виробників сиру і вина.
Такими ми побачили основні події сьогоднішнього дня журналісти телеканалу М-Студіо. А завтра ввечері в програмі «7 днів» підсумуємо головні події цього тижня. Мої колеги розкажуть про таке. Затримання голови райадміністрації, доводи прокуратури, які спростовують в області. Асфальтний завод та ремонт доріг – питання, що вирішуються. Газове добування на Закарпатті – великі перспективи краю. Цим завершуємо. Бажаю вам дізнаватися якомога більше гарних новин. На все добре!